Нові деталі гучного весілля у Львові, або, скоріше і точніше сказати, нові деталі про наречену гучного весілля у Львові. Ви пам'ятаєте, що у Львові гучно відгуляли весілля екс-прокурор Ростислав Іницький та колишня працівниця ДБР Роксолана Москва. Так от, мої колеги зі сайту Львів Медіа дізналися дуже цікаву інформацію про пані Роксолану. А саме, що вона їздить на дорогій автівці Audi Q8, яку придбала, працюючи у Державному бюро розслідувань. Цитую колег. 27-річна колишня працівниця Львівського територіального управління ДБР Роксолана Москва, яка стала відомою завдяки своєму розкішному весіллю з екс-прокурором під час роботи на держслужбі, придбала нове Audi Q8. Із власних джерел журналістам Львівмедіа стало відомо, що автомобіль був придбаний у 2021 році з салону. Його ціна понад 2,3 мільйони гривень, а це близько 85 тисяч доларів за тодішнім курсом. Як вам новина, на чому їздить пані Роксолана? Ось ви зараз бачите фотографію цієї автівки, яка стоїть на одній із вулиць Львова. Якщо не помиляюся, це поблизу привокзальної, а саме костелу Ольги та Єлизавети. І тут треба сказати, що пані Москва влаштувалася у ДБР працювати у 2018 році. А я підкреслю, що автівку вона придбала, за даними журналістів Львівмедіа, у 2021 році. Звичайно, що зарплата у працівників ДБР чималенька. Якщо я не помиляюся, то у 2021 році була новина, і там говорили, що середня зарплата працівників ДБР складає в районі 60 тисяч гривень. Цю інформацію журналісти брали, посилаючи на офіційне повідомлення на сайті Державного бюро розслідувань. Так, звісно, ми можемо припустити, що Роксолана Москва не їла, не пила і сумлінно відкладала гроші на омріяне авто або її. Його подарували батьки. Поки що відповіді на це запитання немає, тому що журналісти з сайту «Львівмедіа» звернулися до ДБР із журналістським запитом, аби ті дали відповідь, щоб ми з вами тут не гадали на каву і гущі, звідки в Роксолани таке розкішне авто. Але чекаємо на офіційну відповідь, тому що оперативного коментаря у відомстві вирішили не давати. Тож зачекаємо. Цікаво є ще те, що як пані Роксолана опинилася у ДБР. Цитую колег. Роксолана Москва влаштувалася на роботу у ДБР у 2018 році на посаду провідного спеціаліста сектору кадрової роботи та державної служби територіального управління Державного бюро розслідування. У той час директором ДБР був Роман Труба, а Роксолана Москва – племінниця його колишньої дружини. Це, звісно, не напряму кумівство, але це кумівство. Хто не знає, що таке кумівство, це таке явище, яке присутнє в Україні, коли через родинні або дружні зв'язки можна отримати ту чи іншу посаду. Звісно, пані Роксолана могла бути дуже фаховим HR-ом, дуже добре підбирати кадри на посаду в ДБР, але в мене трішки з цього приводу є сумніви. І мене, звісно, ще дратує, що це поняття кумівства, воно присутнє в кожній галузі життя України. І воно насправді має шкоду, тому що зазвичай через таке кумівство посади не можуть отримувати фахові професійні люди. Ми, звісно, не можемо стверджувати, що всі, хто прийшли на роботу за принципом кумівство, не є професіоналами. Але гра має бути чесною. І право отримати роботу мають мати всі, хто відповідає відповідним вимогам. Давайте ж говорити правдиво. Кумівство шкодить цій країні. До Роксолани Москви є багато питань. І тут не про прізвище йдеться. Йдеться про те, звідки в неї гроші на таке гучне гуляння. Як вона опинилася на роботі в ДБР та звідки в неї кошти на авто. Я вже сказала, що мої колеги надіслали в запит в ДБР стосовно купівлі автомобіля. Поки що ми очікуємо на відповіді. Але поки що ДБР лише коментує сам факт весілля. Радниця з комунікації Державного бюро розслідувань Тетяна Сапун, яку цитує прес-служба відомства, каже, що в історії з гучним весіллям у Львові ключовим має бути не те, що наречена є колишньою працівницею ДБР.
І що це питання моральності, і вони не мають права осуджувати чи то опак відкривати якісь справи, які стосуються моральності. Цитую: ДБР не може нести і не несе жодної юридичної чи моральної відповідальності за її вчинки. Не варто пов'язувати лакшері весілля з колишньою роботою молодят. Це питання статків їхньої родини та громадянського суспільства під час війни. Друзі, ми не хочемо, щоб ви ставили норми сумління, а щоб ви дослідили статки цієї сім'ї. Ось що вимагає суспільство у правоохоронних органів і в ДБР в тому числі. Звідки гроші? Звідки статки? Про це йдеться. Суспільство вже дало оцінку їхній сумлінності. Чи можна робити весілля в часи повномасштабної війни? Тепер питання за правоохоронними органами. Дослідіть статки цієї родини. Звідки гроші на весілля? Звідки гроші на автомобіль в Роксолани? Йдеться про корупцію. І насправді масштаби цієї корупції вражають. Тому що Роксолана лише працювала у відділі кадрів. Її чоловік був просто дрібним прокурором. А уявіть тоді, що відбувається в вищих ешелонах влади та дотичних до того кіл. Що там? Які межі корупції? Які масштаби? Ми, от я читаючи ваші коментарі, зауважила той факт, що ви кажете, що журналісти шукають ворога серед українців. Розумієте, що ворог серед українців – це корупція, яку можна прирівняти до Росії. Так, Росія вбиває, Росія випускає по нас ракети, але і корупція в нас вбиває. Вона як оця ракова пухлина, висмоктує її все з цієї країни. Вона в нас вбиває. Хочете це порівняйте із зміною заповільненої дії, яку 30 років просто підживлювали. І ця корупція вбиває. Тому що недобудовані лікарні, неякісне обладнання, відсутність достатньої кількості ліків, відсутність можливість купити ці ліки, неякісна освіта – це все вбиває. Не миттєво, поступово, але вбиває. Тому ця лакшері весілля пробило гнійник корупційності в Україні.